Вітаю всіх, хто приєднався до проєкту «Музоманія». Пропоную тобі поринути у світ гармонії, у світ краси музики. І сьогодні ти зрозумієш, що навчитися розуміти музику – це легко. Адже музика має єдину мову для всіх. Вона не потребує допомоги перекладачів. Важливо тільки поринути у чарівні звуки. І твої почуття тобі все підкажуть і розшифрують. Хочете спробувати? Тоді починаймо. Згадайте, будь ласка, чи чули ви коли-небудь дощ? Так, саме чули. Дощ можна побачити у віконце, можна намалювати, можна навіть промокнути під дощем, а можна і почути, як кожна краплинка має свій голос і як всі разом вони створюють неповторні мелодії. Слухайте. Сьогодні ми розпочали знайомство з музикою з творів українського композитора, видатного музиканта, натхненного педагога. Його студенти згадували, що уроки ставали святом. Віктор Степанович вчив любити і по-справжньому розуміти музику. Віктор Степанович Косенко. Він залишив у спадщину десятки музичних творів, які увійшли до Золотого фонду української музики початку ХХ століття. Він глибоко відчував внутрішній світ дитини і дуже майстерно передавав у звуках почуття. Тривалий час його навіть вважали суто дитячим композитором, а головне – через альбом дитячих п'єс. Ось, наприклад, давай послухаємо. І, будь ласка, згадай свої відчуття дитинства, слухаючи п'єси «Не хочуть купити ведмедика». Купили ведмедика. Thank you.
Народився майже 125 років тому, у 1896 році у Петербурзі. Його дитинство проходить у Польщі, у Варшаві. У дитинстві він був вундеркіндом. Ще у 6 років, не знаючи нотної грамоти, він грає патетичну сонату Бетховена по слуху. Провів дитинство у Варшаві, отримав першокласну музичну освіту, закінчив Петроградську консерваторію по класу фортепіано та композиції. Косенко був блискучим піаністом. Навіть коли доводилося заробляти на життя ілюструванням німих кінофільмів, кажуть, глядачі бігали з кінотеатру до кінотеатру, скупляючи всі білети, тільки щоб почути його гру. Більшу частину життя він викладав у музичній школі в Житомирі. Згодом він вже професор Київського музично-драматичного інституту консерваторії. Його спадок, його твори і досі надають насолоду, розважають і навчають усіх юних музикантів і обізнаних професіоналів. А у відділі мистецтв книжки з його творами можуть взяти всі охочі, знаючи нотну грамоту. Ми вас чекаємо!